У щоденному сімейному житті трапляються ситуації, коли іноді краще збрехати, що ти втратив пам'ять, аніж сказати правду. Ще один брехунський майстер-клас від мого улюбленого героя Петра Запухляка. Зустрічайте. Йолки-палки, ну куди ж я її поклав, а? Петя, я дома. Ой. Ух, ці сумки поки дотягнеш. Жіночко, ви хто? І хто такий Петя? Хто я? Я тобі зараз нагадаю. Приперла з базару оці дві торби. Готую тобі їсти, прибираю, беру твої речі. Хто я тобі? Мама, як добре, що ти прийшла. Тебе що, взагалі пам'ять отшибло? Точно, жіночко! А я думаю, що я вам мав сказати? Так, мені відшибло пам'ять, абсолютно! Нічого не пам'ятаю! От хто я? Ану, встань. Подивись на себе. Як ти думаєш, хто ти? Цезар. Петя, те, що ти одночасно можеш пити пиво, дивитися футбол і розводить бардак, не робить із тебе Цезаря. Петя. Ну, ми принаймні зрозуміли, що я Петя. Жіночко, а ви хто? Ой, Господи. Бери телефон, я тобі зараз подзвоню. Бери. А де мій телефон? Ну, он же ж. Як я в тебе підписана? Квіточка? Кохана? Красуня? Ну, перша літера правильно. А чого ти мовчиш? Дай я подивлюсь. А що? Так, подивлюсь. Там нема що ти... Сказала, дай! Я в тебе в телефоні підписана кобра! Жіночко, як я міг вас підписати, як я вас не знаю? Я тобі зараз нагадаю, сідай! Ми з тобою познайомились в Одесі, пам'ятаєш? Ні. Дату нашого одруження пам'ятаєш? Ти її ніколи не пам'ятав. А, піть. А нашу першу шлюбну ніч пам'ятаєш? Ну, першу шлюбну ніч не пам'ятаю. Слава Богу, я її теж намагаюсь забути. Так, Петя, я поняла, ти мені зраджуєш. Що то ні? А звідки ти знаєш? Ти ж не пам'ятаєш. Ну, то я навіть якби пам'ятав, то я би не сказав. Я ж втратив пам'ять, а не здоровий глузд. Так, хорошо. Зараз ми проведемо експеримент. Сідай. Що? Починаєш згадувати? Так це мишечна пам'ять. Мишечна пам'ять? Звісно. Піть, давай відновимо здорову пам'ять, а? Подивимось фотографії, може ти щось згадаєш. Сідай, Петюнька. О, я симпатичний був. Кучерики такі, вусики такі чорне. Це моя мама. Красива. Як я таку міг забути? Як ти міг забути, що я твоя дружина? Ну, так, жіночко, ну а що я маю зробити, як мені відшибло пам'ять? Ви маєте мені якось нагадати. Ну як? Ну, хочеш, я тобі свідоцтво про шлюб покажу? Та, ну свідоцтво можна підробити. А, Петь! Я знаю один твій секрет. А ну? Ти обдюрився в третьому класі. То був чай! Що? Ну, я так думаю. Ну, тоді такі лихі часи були, 90-ті, тоді всі дзюрили. Жіночка, ви повинні мені нагадати щось таке, знаєте, щось таке сокровенне. Сокровенне? Ну, так. А, я знаю! В 2005 році ти голосував за партію регіонів. Та не це! Ну не це! Хоча про це тепер нікому не треба розповідати. Такі часи були, тоді всі дзюрили. Ну я не знаю тоді, Петь. Ну ви повинні щось таке нагадати, те, що стосується тільки нас обох. Таке щось дуже інтимне. Я знаю. Де твоя? Заначка. Заначка? Та знаю, звісно. Ну, он же ж на полці в синій книжці. Обиду!
Уявляєте, а я не пам'ятаю. Ну от не пам'ятаю. Щось таке спитав, що тут інтимного? Та ну як? Алло. Мамо, у нас тут таке горе сталося. Петя втратив пам'ять. Ні, вас він уже згадав. Мама, він знає, що кріпацтво вже давно відмінили. Петя, а що ти там робиш? Шукаю двері на кухню, але не можу знайти, де в нас кухня. Забув. А хто дзвонив? Мама дзвонила. Слухай, Петя, раз така ситуація, то може хай вона приїде до нас і поживе з нами, доки ти все не згадаєш. От стара кобра. Що? Артикуляції на пам'ять! Артикуляції на пам'ять! Повертайся, жіночко. Петя! Петя, я за мамою, швидко! Швидше! Може вона мені нагадає всю мою пам'ять! Куме, виходьте! Я ж вам казав, що я можу забути, де заначка, а моя кобра пам'ятає все! Що, куме? Можемо повертатися в сауну, хочете, можемо поїхати в ресторан, хочете, можемо, ну, все, що завгодно, куме, тому що, що ні, куме, ви такий сложний, вже гроші знайшлися, все нормально, що? Моя кобра прийшла, стоїть за мною і прийняла бойову позицію. О, жіночко, а ви хто? Ще не згадав. Бачите, тут лікар приїхав. О! Терапію проводити. Кумолог, точно. Кумотерапія. Кумотерапія, так. Да. Слухай, Петя, можна я буду асистентом? Ну, не знаю. Чого? Куме. Трошки відформатую вам пам'ять. Жіночко, ви візьміть себе в руки. Шоу, Юрій.